Кузьмівка – нічим не примітне село. Окрім того, що тут можна побачити все, що підпадає під визначення українське Полісся – від дивовижних лісів до незрозумілих слів «поліщуків». В 19 столітті долю цього краю змінив видатний письменник Олександр Купрін. Він став тутешнім Колумбом, що відкрив поліську землю широкому загалу, а місцина звеличила його, підживлюючи творчість. Признаюсь, в то время, когда мне предложили ехать в деревню, я вовсе не думал так нестерпимо скучать. Я поехал даже с радостью. Полесье, глушь, лоно природы, простые нравы, первобытные натуры, совсем незнакомый мне народ со странными обычаями, своеобразным языком. И уж, наверное, какое множество поэтических легенд, преданий и песен. Думал я, сидя в вагоне. Куди б не заносила його доля, Олександр Купрін привозив нові ідеї та сюжети до майбутніх повістей звідусіль. Письменника цікавило все довкола народних звичаїв, традицій та уподобань. За рахунок, напевне, того, що прозаїк жив серед людей, він глибоко проймався їхнім менталітетом, а тому достовірно передавав місцевий колорит. Де б це не було – на Донбасі чи у Сумах, у Рязанській губернії чи незайманому Поліссі. У сучасне село Кузьмівка, що колись мало назву Казимирівка, Купрін їхав на запрошення товариша, аби зайнятися вирощуванням тютюну на продаж. Однак не так сталося, як гадалося. З бізнесом нічого не вийшло. Дикі кабани порили його трохи, той тютюн. Селяни розікрали, трохи пожежа його випалила. Але 6 прекрасних сюжетів до майбутніх творів повіз він звідси. І один з них – Олеся поставив його в рівень з класиками світової літератури. Лейтмотивом Олесі стала тема кохання між паничем та звичайною селянкою. Все ті ж одвічні проблеми та риторичні запитання. Проте Купріну з перших рядків твору вдається привернути увагу читача, синтезуючи буденні події безперспективного роману між героями із віртуозним описом природи, поліщуків та їхньої вдачі. Перебродські крестьяни отличались якоюсь особливою упорною несообщительністю. Или я не умел взяться за дело, отношения мои с ними ограничивались только тем, что, увидев меня, они еще издали снимали шапки. Когда же я пробовал с ними разговориться, то они глядели на меня с удивлением. Отказывались понимать самые простые вопросы и все порывались целовать у меня руки. Старый обычай, оставшийся от польского крепостничества. Парадокс. Але повість Олеся, від якої попервах відмовлялися різні видавництва, стала одним з творів, що зробив письменника тим Купріним, якого ми знаємо нині. До речі, з Олесею були трошки такі видавничі чи такі перипетії, поки книга вийшла, то Олександр Купрін не міг її просто так надрукувати, оскільки відмовляли, чи з мотивів різних вважали в деяких журналах, наприклад, петербурзьких, що зображає селян за турканою масою, ну і таке інше. Але врешті-решт сама повість вийшла, прийшла до читача, і відгуки були діаметрально протилежні – від захоплених і до абсолютно неприйнятних. Яринівський шлях – так називається дорога, якою прогулювався Олександр Купрін, як і головний герой його повісті Олеся. Пізніше письменник визнає, що за основу своїх оповідань він брав факти з власного життєвого досвіду. А краєзнавці, окрім різних географічних назв, згодом виявили реальних людей, що відповідають персонажам творів. Зокрема, Ярмола, прислужник панича у повісті Олеся. Ще в 1976 році мені пощастило зустрітися з Марією Андріївною Поліщук, невісткою Ярмоли Попружука. Виявляється, Купрін змінив його прізвище. Він взагалі в інших оповіданнях він не міняв, він називав прізвиська і прізвище так, як вони є.
я слухав Марію Андріївну, то її характеристика свого свекра дуже збігалася з тим, що про нього, про його характер, про його звички писав у повісті Олександр Іванович Куприн. Надо замітити, що Ярмола вважається самим бідним і самим лінівим мужиком во всьому Перебродзі. Жалування і свій крестьянський заробіток він пропіває. Таких плохих валов, як у нього, нет нігде в окрестності. Проте найцікавіше відкриття дослідник зробив, познайомившись із Миколою Юхимовичем Коваликом, якому в 1976-му було 77 років. Виявилось, що його дід був Емануїлом, тобто Мануйлом. Відповідно, його дружину прозвали Мануйлихою, як і відьму з повісті. Крім того, кузьмівські старожили розповіли про доньку Соломію та її надзвичайну вроду. І жили вони десь отут, біля Іринівського шляху. І Куприн, буваючи на полюваннях, заходив не раз до родини Поліщуків. І зрозуміло, що йому не могла не сподобатися дочка Поліщуків, красуня Соломія. І очевидно, під враженням зустрічей з цією гарною дівчиною Соломією, у Куприна і виник задум повісті. В ней не было ничего похожего на местных девчат, лица которых под уродливыми повязками, прикрывающими сверху лоб, а снизу рот и подбородок, носят такое однообразное испуганное выражение. Моя незнакомка держалась легко и стройно. Иногда я возмущался против собственного бессилия и против привычки, тянувшей меня каждый день к Олесе. Я и сам не подозревал, какими тонкими, крепкими, незримыми нитями было привязано мое сердце к этой очаровательной, непонятной для меня девушке. На цьому місці був маєток поміщика, де проживав Куприн. Можна сміливо припустити, що тут народжувалися ідеї творів поліського циклу. До цього зібрання входить твір «Опечатані немовлята». Письменник, який змінив безліч професій за своє життя, у Казимирці, окрім невдалої спроби організувати тютюновий бізнес, працював псаломщиком. Про незвичний досвід він і поділився із читачем. Його така абсолютно йому не притаманна, але, власне кажучи, це була необхідність перебувати в церкві і вночі, це було перед Великим постом, це було дуже виснажливо. І саме чому опечатанням немовлята, тому що через бездоріжжя не можна було вчасно опечатати домовини немовлят, які померли під час якоїсь епідемії хвороби чи то тифу. І це все відбувалося весною, вже, скажімо, її об'їжджали разом псаломщик і вже священником, об'їжджали села Полісся і опечатували. Твори Купріна – це не лише художні розповіді про події та емоції, що пережив автор. На доважок він переказував народні легенди та міфи. До речі, настільки майстерно, що це пробуджувало особливий інтерес до описуваного етносу. Наприклад, повість «Срібний вовк». Виникла ця ідея написати твір в один з приїздів Купріна на Полісся, коли його віз трохи Щербатий, це, до речі, прототип цього героя проживав справді в Казимирці. От, і по дорозі, поки їхали від станції до села Казимирка, якраз і розповів Трохим про легенду про людину вовка, перевертня. І якраз це ляло в основу цього твору, одного з творів поліського циклу. Місцева говірка стала невід'ємною складовою мови персонажів Купріна. Письменник вважав, що тільки у такий спосіб можна якнайкраще розкрити їхні образи. І додавав, жодний детальний опис обличчя, ходи, голосу чи одягу не відтворить портрет людини так, як його мова. Перебуваючи тривалий час на Україні, він настільки добре оволодів поліською говіркою, що герої його повістей спілкувалися майже так, як в житті. Олександру Івановичу Купріну вдалося побороти діалект наш. І ті діалектизми, які є на сторінках, вони, може, написані російською мовою якось, але вони подані так зрозуміло, так гарно,
що стиль сам викладу написання цих творів зрозумілий і близький, і дорогий читачу. Бо ми пізнаємо по тому стилю, по розмові, по говірці героїв цього твору, ми пізнаємо таких простакуватих і таких мудрих, забобонних, але щирих наших предків. Тоді ходили колядувати, ми ходили малі, такого коляда ходили. А так, тепер то вже певне, що вже тепер багато лучше. Бо вже тепер бачите, як гарно все. На телевізор дивляться, все гарно. Неперевершено письменник передав і поліську красу природи. На сторінках творів ці етюди стали невід'ємним фоном до його словесних картин. Тонкі стволи берез біліли різко і отчетливо, а на їх рідку листву, казалось, були наброшені серебристі, прозрачні газові покрови. Містами світ вовсе не проникав під густой навіс соснових ветвей. Там стояв повний, непроницаемий мрак. І тільки в самій середині його скользнувший невідомо откуда луч вдруг ярко озарял длинный ряд деревьев и бросал на землю узкую правильную дорожку. «Чуже око бачить краще, ніж власне». Російський письменник Олександр Купрін провів на Поліссі мало часу, однак цього вистачило, аби прийнятися місцевою красою та закодувати її у філігранне слово.